Без якісної дороги відсутні дитячі майданчики, не працює каналізація. В таких умовах живуть люди в Мукачівському житловому районі Борок-Телеп. Вже на перший рік люди намагаються звернути увагу на свої проблеми. Збирали купу підписів, оббивали пороги чиновницьких кабінетів, а зараз просто зневірились. Людям все надоїло. Я вам скажу, чого ви не видите на вулиці практично нікого. Люди зневірилися. Тому що постійно от сусідка напроти, вона ходила в ратушу за цей от перехресток, там у нас постійно вода стоїть, тому що машини колесами вибивають, там лужа, вічно лужа. Вона, сусідка ходила, приходили. Просто я вам скажу, люди зневірилися. Найбільше, що турбує жителів мікрорайонів, це відсутність комунікації. Тут почали будівництво каналізаційно-насосної станції, проте вже тривалий час роботи на паузі. У нас було декілька питань по нашому мікрорайону, але як одне із самих найголовніших – це є завершення робіт по системі водопостачання та каналізації. Вже з 2018 року каналізація недороблена і зараз навіть взагалі призупинені повністю роботи по ній. І ми як мешканці звернулися дізнатися, коли вже нарешті закінчать або продовжать роботи по цій каналізації. Проте у листі відповіді, за словами пані Валентини, чіткої інформації, коли продовжаться роботи, не зазначено. Відомо, що управлінням міського господарства було надіслано лист претензію про порушення умов договору підрядником. Я тут живу з народження, це мій тут батьківський дім, і, в принципі, це все проходило на моїх очах. Тут це приблизно вже года 4 почалося от це будівництво каналізації. Мінялися організації, звісно. Это я все наблюдал. Люди уходили, бо їм даже деньги не платили, даже за ту выполненную работу. Ну, просто это ни в какие рамки не лезет. Вот посмотрите, 4 года канализация не сделана, все разрыто. Детская площадка вот там была, дети игрались. Куча земли, яма 5-метровая, трубы под водой. Ну, я не знаю, какие-то органы должны же это все контролировать. Люди кажуть, уздовж вулиці Гвардійської відкриті ями, що неабияк наражає на небезпеку дітей. Це дуже незручно, по-перше, а во-вторых, це дуже небезпечно для малих дітей. Ну, діти, в мене є, в сестри є діти, вони не можуть вийти на вулицю, принаймні, там погуляти літом, то все. І за того, що яма. Яма дуже має велику глибину, 6-7 метрів, і це дуже небезпечно для малих дітей. І це потрібно було, щоб вони це зробили, і ніхто нічого це не робить. І так лишили на 3 роки. Місцеві вкотре сподіваються, що крім впорядкування центральних вулиць міста, на їхній мікрорайон Борок-Телеп також звернуть увагу.